зійшлися в танці. Зима закінчилася, радувець. Та ноль, це коли у колі танець. У такому випадку я індіанець. Все мене цікавить, все мене турбує. Якщо прислухатися, я трохи чую. Я відчуваю запах. Я повертаюся до лісу на курячих лапах. Мені цікаво, чи то дає багаті віри, чи гріє взимку від межі шкіра. Чого вони лякалися, чого чекали, на що сподівалися, за кого себе мали. Як воно, життя біля віклама, на кого полює тато, що готує мама. Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. Як льоду рану. Прийшла весна, зняла облогу, ось я дивлюся в небо, видимо живими очима, що це за пляма, що пропливають мимо. Мене цікавить все, що ти, коли і як, моя ведмежа лапа, яка вона на шмак, зв'язок втрачається, картина млява, так це чи не так, це лише моя уява. Сюди дорога, і як долають вони і свою печаль зимову, чи розуміють, що дивитись вниз, справа Бога. Якщо ти у повітрі, за кого себе маєш, і звідки знаєш, що в тобі ця сила, про що ще мріяти, коли розкриті крила, що ти відчуваєш, що відчуваєш? Та були ви. Щось з нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Не знаю, чекає сигналу, щоб почати, але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації. Це вже нормально, і в нас не танок на Майдані Конго, а танок на Майдані Ялти. А тепер так, да, треба, знаєш, перед тим, як почати співати наступну пісню, просто ми не можемо просто, це, знаєш, це як, ну, якщо не зробити репетицію, ви знаєте, що будь-яка хороша пісня, вона може прозвучати неправильно. От зараз, перед тим, як почати співати наступну, нам треба репетиція, маленька, але я думаю, що ви будете раді, мені здається. Так. Я починаю, відповідаєте. Мені по барабану. Мені по барабану. Мені по барабану. Мені по барабану. Супер! Ялта пройшла репетицію просто на відміну. А тепер починаємо співати. Співає Ялта. Танок на Майдані Конго трохи допоможе. Так,
приєш, то зачали з грудями. На неї я не гляну, ображусь та не гляну. Хай думає, що коли би я все одно не гляну. Мені по барабану, вже все по барабану. Мені по барабану. Дуже приємно грати в одній групі, хлопців і дівчат. І давайте передамо привіт тим людям, які за тим парканом, тому що, можливо, їм там погано чути. Давайте їм передамо привіт і поплескаємо їм вдову. Так, і зараз в нас є шанс довести зайвого разу, що українці – це єдина нація у світі, яка вміє літати. Літати без гелікоптерів, без наркотиків і без магії. Українці вміють літати на концертах української музики. Отже, п'ятощі від Зимія. Довго тебе покажемо кожній кінокамері. Начинают на нас и не перебивать.
Коли п'ють, це означає, що хтось втрачає, дехто замовляє собі салют. Мораті, байки, не бійся лайки, ти частина сили і в цьому ось.